Я, Марія, беру тебе, Мирона, за законного чоловіка, перед Богом, нашою сім'єю, друзями. Клянусь бути тобі вірним другом і партнером. В любві і в радості, в горі і печалі, в багатстві і бідності, у хворобі і здоров'ї я буду завжди з тобою. This paradise upon this earth, a patient waiting for us to turn, for the fire inside the heart and the ashes that emerge. Someone told me. Я обіцяю тебе кохати та оберігати, шанувати і поважати, підтримувати тебе у всіх починаннях, навіть якщо між нами 8 тисяч кілометрів. Я обіцяю берегти наші відносини та покладатись на тебе у всьому. Утішайся, мій пан на розходує і три міри церечі, Ісус на помісті сутуженого, і на помісті їх водом. Серце тобі та своє кохання, і куди б ти не пішла, я піду я за тобою. Де б ти не була, завжди буду там я, на все життя.